Друзі, знову вас вітаю. Хочу вам дещо продемонструвати. Так, скільки там? 165 от Торино. Щось вам продемонструвати. Дивіться. Для того, щоб ця величезна машина, яка вагу має 40 тонн, 40 тонн метричних, 80 тисяч фунтів американських, для того, щоб вона поїхала далі і не було проблем, і не було, не треба було за голову хапатися і казати, ой, Боже ж, вона далі не їде. А що ж тепер нам робити? Ой, які гроші ми попали тепер. І все таке інше. Треба зробити наступні дії. Показую. Трошки важко тримати телефон, але я вам продемонструю. Отже, що я зараз зробив? Те, що я зараз зробив, називається алгоритм. Якщо я порушу цей алгоритм,
хоча б щось не так натисну, не так ставлю, але або не так закінчу, ця 40-тонна фура, вона зупиниться, вона не поїде далі. Задача виконана не буде. Те, що треба довести до людей, до бізнесів, або забрати, або щось довести, зроблено не буде. І люди в Україні, тільки невеличка кількість людей мають якісь більш-менш професійні навички алгоритмів. Люди, які взагалі йдуть в політику, таких навичок взагалі не мають. Це просто натовп якийсь невигласів. Що я побачив в Конотопі сьогодні? Я продивився відео. Уважно продивився. Я не знаю, що побачили ви, але я побачив ідеальну почву для того, щоб будь-який зовнішній загарбник прийшов і зробив все, що завгодно. Все, що завгодно. Подивіться на цих людей. Це люди, в яких позабирали все. Це якісь, такі злидні, в них нічого немає. В них нічого немає, і тому так легко їми маніпулювати. Якийсь бігає, кричить, це якісь колеса. Колеса для Toyota Tundra чи щось таке. Ну це ж смішно. Ну це просто смішно, ви розумієте? Це просто смішно. Артем, що я тобі хочу сказати? Даш мені знати, коли ти награєшся в політику. Бо ви, люди, думаєте, що за правилами цього совка і тим, що вам зробили маленькі ін'єкції начебто демократії з Заходу, якої у вас ні люди не розуміють і не вміють, ні ви не знаєте, що з нею робити. Якщо ви думаєте, що це до чогось приведе, то, будь ласка, грайтесь в політику далі. Якщо ж ти нарешті зрозумієш, що є алгоритм, алгоритм наведення порядку, алгоритм побудування держави на фундації націоналізму сучасно. Ні, не затуркано, що будемо черепа циркулями міряти, в кого там який нос і все це інше. Чим це закінчується, історія вже доказала. А сучасного націоналізму, тоді, будь ласка, двері завжди відкриті, як то кажуть. Бо без таємної екзекюти нам не обійтись. Те, що я сьогодні побачив, ні-ні-ні, вибачайте. Ця країна вже плаче за порядком. Плаче. Но не порядком більшовицьким. Не порядком панів таких, як Ківа, чи ще там якісь продукти радянського суспільства, які нічого, крім рукопашного бою, це в них у цих совків рукопашний бой – це вищий вишкіл Збройних сил. Вони навіть не розуміють нічого в сучасних концептах. А порядок – диктатура закону. Що таке диктатура закону? Це коли ти, якщо порушив закон, то тобі буде покарання. Незважаючи на те, хто ти є. Коли ми створимо організацію, де заборонено брехати, а таку саму організацію я створюю, тоді ніхто не зможе сказати, що ти щось віджав, що ти якийсь нечесний, ти щось так не зробив. Чому? Тому що твоя власна організація за це повинна тебе порвати на шматки. Розуміло? І люди це будуть знати. І коли люди це будуть знати, вони ніколи не зможуть таку пред'яву пред'явити. Бо вони будуть знати, що організація порве на шматки за брехню. Тому всі ці люди чесні. І коли ти зрозумієш, що треба порядок наводити вже іншими методами, будь ласка, двері відкрити, і ми з тобою, здається, друзі в Фейсбуці. Всім дякую за увагу.